Наступний доповідач Христя Стодилка-Curkowska. Магістр Стодилка-Curkowska була чи бувша кураторка мистецьких виставок у Канадсько-Українській мистецькій фундації та при Інституті Святого Володимира. Тепер очолює фундацію імені отця Мар'яна і доктора Романа Curkowskich. Виступає сьогодні на тему «Українська душа» Василя Kureleka. Прошу привітати. Дякую. Багато є написано про Василя Kureleka, про його життя і творчість. Помер в 1977 році, похований 50-літній мистець в українській вишитій сорочці. Залишив 8 до 10 тисяч малюнків і рисунків. Це є дуже багато за приблизно 20 років творчої роботи. Можливо, що знав чи відчував, що не буде жити довго. Рисував до кінця життя в шпиталі вже, аж до моменту, коли не міг втримати олівець у руці. Сьогодні його картини дуже ціняться. Ця картина продалася, ціняться сотками тисячами доларів. Ця картина продалася за 385 тисяч. Моя інтерпретація Kureleka, його української ідентичності і душі, є базована на моїм короткім знайомстві з ним і на споминах його друзів, так як Миколи і Олі Коланківські, Глорії Кравченко-Фролик, Анни Балан і доктор Романа Curkowska. 10 літ по Kureleka смерті Інститут Святого Володимира зробив виставку праць Kureleka нашої громади, до ті речі, що ми маємо в нашій громаді. Я як голова мистецького комітету в той час запросила Jean Kurelek, його вдову, і Ейв Айзек, властителя галерії, в котрої Kurelek працював як грамар і виставляв свої картини. Вони прийшли разом і пару разів обходили виставку і підійшли до мене, і Jean почала розмову. І так я цитую, так пригадую добре. I'm rather embarrassed. I had no idea that Bill painted so much on Ukrainian theme. And Eva Isaac added, I've never seen these paintings. В 70-х роках я кілька разів була в Kurelekів хаті. Я бачила в підвалі його майстерню, бункер, і його скромну галерію. Знаючи, що мене цікавлять так звані українські картини, то значить картини на українську тему, він почав витягати їх зі стелі, зі стіни, з-під підлоги. Це була комедія. Вони всі були сховані, тому для мене було дивно. Окей, вони були сховані, бо я вам скажу, бо він був скромна людина. І він дуже працьовитий, але таємничий. І він хотів для своїх, він мав дуже tight контракт з Айзеком, але все одно він пробував продавати приватно для своїх людей. Він також потребував кеш на різні проєкти, що він мав, харитативні. І українці, як купували, то приносили йому кеш. Ніхто не питав. Наприклад, в 1970 році він звернувся до своїх так званих friends з пропозицією різдвяних карток по 25 центів. Доктор Curkowskyj потелефонував і замовив на $100, а Kurelek відповів, я знав, що наші
люди мене підтримають. І там є копія на стіні того листа, що він написав з його підписом. Так що прошу, пізніше можна подивитися. Брайан Дедора, що працював в Айзек майстерні, а так описує свою першу зустріч з Куреликом. Цитую. Late in the morning, a man from the first room comes down to our end and asks me if I'm Ukrainian. Nobody has ever asked me that question. As a matter of fact, I am. He puts his hand and says, so am I. I guess that makes us brothers. I am Bill Kurelek. Ще один приклад Kurelika і Ukrainian ідентичності, коли він працював над Polish Canadian. Він так описує своє знайомство з поляком Romaном Malenczakом. Our relationship has been a warm one because of Roman's artistic and philosophical sensitivity and because we share a common religious faith. However, being of Ukrainian origin, I found I could not share with him a common view of Polish-Ukrainian history. The two countries border on each other. So by mutual unspoken consent, we have avoided the subject. End of quote. W 1936 році dr Curkowskyj, активний член в той час КУК, попросив Kurelika зробити дизайн на так званий The Float Parade, присвячений 75-ліття українців в Канаді. Kureliкові подобалася ідея і сказав, треба показатись. Представив 4 рисунки на виставу і рекомендував себе на будову їх. I have all the necessary tools and I like to work with wood. І ті рисунки, пізніше, як будете мати час, то прошу подивитися, то є ілюстрації до тих парейд, що він пізніше збудував. По параді Kurelek сам розібрав виставу. Я будував, я знаю, як розібрати. І поскладені дошки сховав у storage. І то кінець, так що ми не знаємо, чи ви їх спалили, чи викинули на смітник, чи що сталося, на жаль. І ще один проєкт на замовлення Curkowskiego – то емблема для українців Канади. Та річ ще ніколи не була опублікована, треба щось зробити. То ви бачите, що тут є якась ілюстрація, так що це розповідає. Зі задоволенням Kurelek помагав пану Чумакові вибирати картини до ілюстрації дошкілля. Я думаю, що більшість з нас пригадують цю книжку. Там гарно. Такий покажний стиль. Politically correct. Never was sense of humor. Okay, наступний. Далі? Так що він також ілюстрував лист Микита. Чи вданий, то є друга справа, і можна багато над тим говорити, бо багато з нас ми привикли до, чи пам'ятаємо Едварда Козака і його чудові ілюстрації, то ніхто не може краще зробити, на мою думку. Але він зробив по-своєму. Треба згадати і признати, що українці в Канаді не все були задоволені з Kurelika малюнків. Анна Балан розказувала, що членкині Союзу Українок Канади, коли побачили The Ukrainian Pioneer Women's Series, не були задоволені, що Kurelик представив їх як старі, повненькі, грубенькі,
бабусі. Так що Але за його чинування і неймовірної праці, збереження української мови, традиції і духовності були дуже вдячні і задоволені. В тих картинах він відкрив свою душу, що так була наповнена українознавством, любові до своїх людей, пошана за їхню працю, труд, витривалість і життєрадість. Я не думаю, що тут треба багато розказувати. Мама вчить дитинку молитися. А тут писанки. А так дивіться, як жінка працює в хаті і дивиться, чи все в порядку на дворі. А то пикник. Тому що я згадала про його життєрадість. Люди працювати, але хотіли бути разом час від часу забавитися, заспівати, затанцювати. Спілка українських листів в Торонто з головою Мироном Левицьким відкладали прийняття Курелика як члена. Він для Левицького не професійний, а примітивний мистець. У нього нема лінії, було згадане. І його успіх не потриває довго, розказував Левицький. Курелика, найбільшими меценатами Курелика то були Микола і Ольга Коленківські. Перше вони купили Курелика «Страстя Христове», щоб ті 160 картин гідно показати, побудували чудову галерею в Ніагара-Фолз. В 1971 році Коленківські купили Kurelek a Ukrainian pioneer. І то є ті 6 panels, що тепер висять в Отаві. Я була на відкриттю, як туди Trudeau government купив. І вони були виворі. На тих картинах Kurelek представляє українських pioneers, їх виклик, їх випробування. З біди в Україні йдуть в далеку дорогу до Канади, де чекає на них корчування лісів, тяжка фізична праця, але через свою працьовитість і завзятість на кінець дочекались досягнень. Так що біда в Україні, дитинка боса в сніг летить. А тут корчування. Поставили їх перед лісом, то маєте скорчувати, я думаю, що тут деякі це згадували. А тут на кінець збіжав. Залишаючи нам питання про Курелика поїздку в Україну. Чи Україна зробила Курелика більшим українцем? Все питала Оля Коленківська. По-моєму, ні. Курелик їздив в Україну, він 2 рази їздив, щоб захлебитись в світ своїх предків, щоб зрозуміти свого батька. Він хотів побачити ті села і ту стару технологію, що вчила тих людей зі землею, щоб вони так любили. І своїм корінням. На жаль, почув і побачив, що то все, що він і ми цінимо і шануємо в Канаді, є понижене, втоптане режимом радянської України. Церкви позамикані, новий Бог то Маркс, Ленін, прогрес, технологія. Люди неконечні, непотрібні. Ті нарядя, що люди колись вживали, то все в музеях, а ті музеї, як він там перебував, дуже часто закриті, або його не допускали. Колишніх панів комуністичний режим заміняв на одного – державу, the state. Курелика мучила постійна брехня і пропаганда.
що чув від своїх водіїв і службовців. Але зрозумів і дуже радів, що місцеві люди знають, як з тим розбиратись. Ті люди, наповнені жорстоких переживань і знання народної мудрості, спокійно реагували на пропаганду. Присутністю Kureleka в селі комуніст хотів показатись і почути, як старий селянин похвалить владу. Цитую, а то на англійській мові. So then you must have seen great improvements in the years following the war, he questioned. I could not really say so. I just returned 2 years ago from 23 years in Siberia. It was a simple, matter-of-fact statement from the old man. Yet the official's face froze and he recoiled as if he had been hit. He walked away. Пише Kurelek. По дорозі з аеропорту в Торонто, то, що Kurelek сказав своїм дітям: You should be happy that you live in this country. Actually, to jest from the village. Czytali? З села. Значить, tu є, так як колись робили, а то є прогрес технології. А tu замість, десь бабця мішала хліб, tu вже машина. І то на кінець. Перед смертю Kurelek дуже прагнув намалювати ще одну монументальну картину для українців Канади. Був готовий. На жаль, забракло часу реалізувати цей проєкт. Я маю до вас всіх питання. Цікаво, що він мав на думці, що він для нас намалював. Дякую. Я хочу спровокувати свого чоловіка, щоб він сказав, як дійшло до того, щоб Kurelek малював ілюстрації до Лиса Микети. Можу сказати, він був тоді тим, що він, знаєте, свої робітні, той бункер виглядало. І Струк Данило і я, Струк Данило дістав переклад Франка Лиса Микети на англійську мову, тим, власне, мельником, що є вказаний в авторі. І той переклад був знаменитий, дуже-дуже добрий. І ми прийшли до Василя Kureleka з пропозицією, щоб він нарисував до того ілюстрації. І він так прийшов, ми з ним говорили по-українськи, він дуже гарно говорив українською мовою. А він каже, ну а про що той твір? Я його не читав, я мушу перечитати, чи то є моральний твір, чи ні. Він, знаєте, був такий дуже категоричний християнин. І ми йому принесли книжку, і він казав, ну то я вам скажу кілька днів, ми прийшли, і він так на нас дивиться і каже, то не є дуже моральна книжка, але вона є так добре написана, що я зроблю ті ілюстрації. І він то почав робити. А ми за той час старалися домовитися з видавництвом, щоб то видали. І ті, знається, вони нас в деякої мірі шукали, бо вони взяли той переклад мельника, який дуже добрий, і його зредагували на безнадійний, бо вони були тільки зацікавлені публікувати рисунки Kureleka, а не текст самого твору. А я мушу ще сказати, що як виходив він на стіні, дуже гарну картину, я так дивився на то, і питаюся його, чи ви то продаєте? Він каже, так, можу продати. Я кажу, скільки то буде коштувати? Він пішов, взяв метр, зміряв, помножив на якусь цифру, то було досить багато, я так скривився. А він каже до мене,
ви не маєте на то гроші. Я кажу, ну, кажу, на жаль, ні. Я кажу, заберіть. Не міг взяти, знаєте, так, в кожному разі він дуже цікава людина була. Та він був дуже добрий, серце добре було до українських людей. Я працювала з донькою, Kureleka працювала в нашому відділі Кривійській Торонто, я була студенткою. У неї були дуже роздвоєні погляди батька. Вона, значить, чищилася, що батько був признаний канадським оточенням, суспільством, з мистецькими картинами. Але одночасно в неї якась була критична, значить, думки про батька. Так. В той час, значить, вона була вихована мамою в англійській мові, і мама була англійка, якщо я не помиляюся. В той час робили виставку ікони Матері Божої в костелі, значить, на Квіні. Я не пригадую тільки тепер, в якому костелі ікону Матері Божої, яку намалював Kurelek. І вона тоді, власне, займалася тою виставкою, значить, ця ікона була подарована вже, напевно, її мамою, дружиною Kureleka, в тому костелі. Так що десь на Квіні є ікона Матері Божої в якомусь римокатолицькому костелі. А там збоку, там висить одна, чи стоїть ікона, то є копія ікони, що Kurelek намалював до святого Дмитрія. Але він сказав, що його перша і остання. Дуже пережив, казав, то для нього малювання ікон не підходить. Але можливо, що він картини для римокатолицькі, він якусь одну чорнобільську ікону намалював, і там ще щось таке. Тільки хочу дуже коротенько таке доповнення інформації, що творчість Kureleka все більше і більше стає відомою в Україні, і все більше дослідників займається, і, зокрема, з рядом доповідей виступала кандидат наук і доцент Чернівецького національного університету імені Федьковича Світлана Герегова, і з західноканадських збірників, які ми друкували, якраз стаття є Світлана, це, здається, 6-й передостанній збірник 12-го року. Більш відомо стає. Ну, вони, на жаль, не мають доступу до оригіналу тепер, спеціально тепер. Може я? У мене була нагода йти до цієї галереї. І якось ми проходили з моїми 3 синами, і я почула, що він там працює. Ну і я зайшла до нього. І питаю: пане Kurelek, чи ви знаєте ваше походження? Він каже: ковбой з Бойків, здається. А я кажу: а ви коли-небудь називали себе Kurelek? Ну, каже, щось такого я чув у своїй родині. Я кажу: моє прізвище є Kurelek. А знаєте, де Бойки опинилися? Він каже: чув, що їх там 300 років туди на Полтавщину десь, вони там зникли. I found it kind of mysterious. Тому що моя сестра також казала, що от полтавчани кругом Полтави повно Kurelekів. Ну і звідкіля вони? Та ж вони із Бойківщини. От такої історії я почула від нього. Я думаю, що може варто було поділитися з вами. Я мушу свою дружину спровокувати вона не спровокувала, за Kureleka і того куратора з МОМА. Так, з МОМА. Вічно, то є надзвичайно цікаве. А там ще було питання. Зараз перше питання. Я хотів вас запитати, що сталося з Kurelekом роботами, які були в галерії в Ніагарі. Я там був десь 15 років тому, і там є садочок для дітей, і вони мають кілька картин, переважно з Біблії Святого Матея.
Але я не думаю, що Франківського баченець мрія. Ті картини вони є, але, на жаль, вони є в підвалах. І вони там багато картин потребують реставрації до скоро. Він в той час картини є, всі картини є, але, на жаль, вони є в підвалі, і багато з них потребує реставрацію, поважну реставрацію. Бо він в той час, як малював їх, не мав грошей купити порядний матеріал чи порядні фарби, то все сипеться. Ну, там ще другі причини. Так що я не знаємо, що то буде з тими картинами. Там ще є пару українських, я навіть пригадую минулого року, чи 2 роки, портрет Лесі Українки, що я була здивована, що він намалював вмираючу Лесі Українку в Грузії, там, де вона померла. Якщо можна підкинути ідею, я не знаю, чи це актуально. В Woodstock, Ontario є маяк Української католицької церкви, що коли ви входите в нього і йдете вгору, то є малюнки чи ікони фактично, які зображують історію Христа. Хресну дорогу. Там також там є монастир, який практично вже доходить до кінця своєї роботи, але є місце, де могло би переробити, щоб... Я вам скажу, така проблема є з Passion of Christ, що то є дуже римокатолицьке. Наша церква, наш обряд, не більше, як сказати, емфасис є на воскресення, на світло, на надію. А його є дуже депресивний, я не думаю, що наші люди до того привикли. Щоб задоволені були. Прошу. До депресії ви не привикли? До депресії? Не знаю, а він добра пропозиція, прошу. Так, прошу. Мене спровокували, щоб я розказала історію, що як Kurelek тільки повернувся з Англії, працював для Айзека, він подав одну з своїх картин на виставку до Art Gallery of Ontario. І я точно не пригадую, але мені здається, що 62-й рік. Картина називалася Hailstorm in Alberta. І до журі виставки, але не тільки до журі виставки, але був запрошений директор музею модерного мистецтва з Нью-Йорку. І я в тій хвилині маю seniors moment, я не можу собі передати, як він називався. Але він приїхав на запрошення жіночого комітету при галерії бути журі на виставку, і також йому запропонували, що хочуть віддячитися, щоб він був такий добрий, вибрав для себе одну з картин з виставки. І там, очевидно, було багато абстрактного мистецтва, сучасного, модерного. Це був період, коли американський абстракціонізм був дуже популярний. І на превелике здивування всіх Kurelek, директор музею МОМА вибрав Kurelek. І була велика констернація, бо як так він вибрав людину і місця, якого ніхто в естаблішменті мистецькому не знав. І вони тоді ще сказали, що він може вибрати ще когось, що подав. Але в той спосіб картина Kureleka опинилася в музею модерного мистецтва, так звана МОМА, в Нью-Йорку. І як була виставка Kureleka кілька років тому, що подорожувала по Канаді, то вони цю картину стягнули, запозичили, і вона була частиною виставки. І я тільки не пам'ятаю, щоб там було пояснення, що оригінально, як ця картина попала до музею в Нью-Йорку.
Знаєте, про Kureleka є так багато цікавих повідей, так що то би забрало пару годин, а може треба цілу конференцію. На другий тиждень. Так.